сконцентрувалися, отримуєте задоволення, не втрачаєте свідомість від свирепої фізіономії Олександра Миколаївича. Якщо він там починає кричати, медитуйте, впадайте в прострацію, ігноруйте його. От. Мене ігноруйте теж. Тільки чуйте, що які є команди. Помилились, це не проблема. Корову не програли, нічого нікому не віддаєте і так далі. Скажімо, навіть більше, якщо, ну, грубо кажучи, ви не здаєте атестацію, ми не повертаємо назад до ваших пінців. Це абсолютно, ви ще нічого не втрачаєте, тільки приобретаєте. Уважно слухайте, помилились, зупинились, ще раз почали. Облажались, поміняли партнерс і далі почали. І так далі, і так далі. Отже, спокійно, врівноважено, впевнено. Тому що навіть якщо помиляєтесь, робите це впевнено. Мудро, бо я не стежка. І все. І буде вам чесно. От. Кіхондосу ви робите всі разом. І Артур теж, бо йому не має посади. Призиває. Робите потім таким чином. Уважно слухаєте команди. Ви здаєте на третій кю, соответственно, ви слухаєте вашу команду, ви здаєте на перший кю. Артур, ти працюєш як у Кіє просто. Ви здаєте на перший кю і уважно слухаєте теж мої команди. Я працюю з вами, Олександр Миколаївич працює з вами. Потім, власне, там, де щита і ваза, ви знову працюєте всі разом. Ось таким чином. Зрозуміло? Ось. Все хорошо. Гула Ярослав. Ось. Тітаренко Віктор. Ось. Довберг Ігор. Ось. Заяць Артур. Ось. Кіровський. П'ятий раунд. Руки сюди. Що мені? Ось. Добро. Будь ласка, три кроки назад. Будь ласка, розтягніться сюди. Дай мне.
Ач! Ари! Ач! Ари! Бос! Ач! Нога за ногою. Ну, дотягніть. Так. Якщо я зараз можу тренувати, що ви робите, от і тренуйте собі. Хіркіна Ясич. Ач! Ай! Ач! Ай! Ач! Чи?
Вперед. Ач. Ай. Сам. Чи. Майор. Вакуум. Никому. Рэнд за кудос. Ач. Ай. Немає розбалансування, немає
якби, речей, які випадають із загальної картинки. Це речі, які ви повинні відчувати, розуміти і проєцірувати їх на техніку річника, на айкідо. Це дуже-дуже важлива річ. Ну і крім цього, плечі повинні бути розслаблені, спина повинна бути розслаблена, і тут теж повинно бути розслаблено. Я тут. Хорошо. Пяточки, пожалуйста. Звідки у вас? Вот случай Кадзи Саевич. Ви уважно слухаєте. Юрій? Ви працюєте Артур Яковке. Ви працюєте Юрій Сакович. Зеленський рішили. Правильний тінка. Це не тінка в моєму розумінні. Ні, ще раз. Правильний тінка. Може бути. Ладніше, менше не повинно. Hey!
Yeah.
та нога відсувається, потім та присувається. От. Завжди одна та ж сама штука. Якщо ми йдемо в ту сторону, раз, два. Якщо йдемо в ту сторону, раз, два. Раз, два. Раз, два.